Ставте виступ А в пас Б. Оповідання. З усіх моїх оповідань у цього найнезвичайніша історія. До того ж, воно найкоротше з усіх мною написаних. Трапилося це приблизно так. 21 серпня 1957 року я брав участь у дискусії про засоби і форми пропаганди наукових знань, яка транслювалася в навчальній програмі Бостонського телебачення. Разом зі мною учасниками телепередачі були Джон Хенсен, автор інструкції з використання машин і механізмів, і письменник-фантаст Девід О. Вудбері. Ми жалілися одне одному на те, що більшість науково-фантастичних творів, як і технічна література, явно не дотягують до належного рівня. Потім хтось побіжно відзначив мою плодючість. Я з притаманною мені скромністю весь свій успіх пояснив неймовірною кількістю ідей, винятковою працьовитістю і швидкістю письма. Я ще й дуже необачно заявив, що можу написати оповідання де завгодно, коли завгодно і за яких завгодно в розумних межах, умовах. Мені миттєво кинули виклик, попросивши написати оповідання прямо в студії перед спрямованими на мене телекамерами. Я поблажливо погодився і почав писати, взявши в якості теми оповідання предмет нашої дискусії. Мої ж опоненти навіть і не думали хоч якось полегшити моє завдання. Вони раз за разом навмисно зверталися до мене, аби втягнути мене в дискусію і таким чином перервати хід моїх думок. А я, будучи доволі марнославним, продовжував писати, одночасно намагаючись давати розумні відповіді. Перш ніж півгодинна програма закінчилася, я написав і прочитав оповідання. Ось чому воно таке коротке. І це саме його ви бачите тут під назвою «Вставте виступ А в пас Б». Проте я трошки зшахрував. Для чого мені брехати вам? Ми втрьох розмовляли до початку програми, і я інтуїтивно відчув, що мене можуть попросити написати оповідання про неї. Тому про всяк випадок я кілька хвилин перед її початком провів у роздумах. Коли ж мене нарешті попросили, оповідання більш-менш склалося. Мені залишалося тільки продумати деталі, записати і прочитати його. Врешті-решт я мав лише 20 хвилин. Дейв Вудбері та Джон Хенсен, гротескні в своїх скафандрах, з хвилюванням спостерігали, як великий ящик повільно відділяється від вантажного корабля і входить у повітряний шлюз. Вже близько року вони служили на космічній станції А-5, і їм, звісно, остогидли гуркотливі фільтровентиляційні установки, гідропонні резервуари з пробоїнами та генератори повітря, котрі гуділи без упину і щораз ламалися. «Нічого не працює», – похмуро промовив Вудбері, – «бо все це ми самі ж і зібрали». «Згідно з інструкціями», – додав Хенсен, – «написаними бовдурами». Причин для нарікань було достатньо. Найдорожчою частиною космічного корабля був відсік для перевезення вантажів, тож все обладнання доводилося відправляти через космос в розібраному стані. Збиралося воно вже на станції, кривими руками, не тими інструментами, звіряючись із двозначними, залитими чорнилом інструкціями. Вудбері написав детальну скаргу, до якої Хенсен додав ряд належних епітетів, і офіційний запит про виправлення наявної ситуації вирушив на Землю. І Земля відповіла. Було сконструйовано спеціального робота з позитронними мізками, куди напхали знання про те, як зібрати будь-який можливий механізм. Той робот був у ящику, котрий якраз розвантажували, і Вудбері весь тремтів, поки повітряний шлюз зачинявся позад нього. «Перш за все, – сказав він, – воно повинно здійснити капітальний ремонт харчового апарату, і хай настроїть важіль для підсмажування біфштексів, щоб вони виходили з кров'ю, а не підгорали». Вони ввійшли на станцію і заходилися обережно обробляти ящик демолекуляризаторними зондами,
аби переконатися, що жоден з дорогоцінних атомів їхнього спеціального робота-складальника не було пошкоджено. Ящик розкрився. Там лежало 500 окремих деталей і одна двозначна, залита чорнилом, інструкція.